В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версію першого ділового. Створювати відеотрансляцію, запрошувати до неї своїх друзів і тепер зможуть усі користувачі Facebook. Соцмережа запустила функцію Facebook Live, яка дозволяє дивитися і ділитися стрімами наживо. Це наче у вас в кишені схована відеокамера. Так написав про нову опцію засновник Facebook Марк Цукерберг. Функція доступна для мільйонів людей у понад 60 країнах світу, які користуються системами iOS та Android. Мобільних операторів зобов'яжуть пояснювати абонементам, чому сім-карта заблокована. Таке правило хоче внести Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у галузі зв'язку та інформатизації. Про це повідомляється на сайті новин в курсі UA. Минулого року до регулятора надійшло 255 заяв від абонементів, які не були згодні з блокуванням їхніх мобільних номерів. А це 17% від усіх звернень стосовно мобільного зв'язку. Національний банк розширив кількість банків, структура власності яких є непрозорою. Про це пише газета UA. У категорію фінустанов, які потребують проведення додаткової перевірки, потрапили 7 банків. Зокрема, це земельний капітал, інвестиційно-трастовий банк, Класик банк, Смартбанк, Юнісон, Банк Народний капітал і Фінансбанк. Ericsson запустила у Львові свій перший в Україні RD-центр. Офіційне урочисте відкриття закладу заплановане на 20 квітня. Але на сьогодні угода фактично закрита і офіс уже працює. У ньому 120 програмістів, які в основному займатимуться розробкою програмного забезпечення для OSIS і BSC – систем телеком-операторів. Німецький автовиробник Volkswagen відкликає з китайського ринку 103 тисячі позашляховиків Touareg. Про це пише кореспондент Net. Рішення стосується автомобілів, випущених у період з 12 січня 2010 року по 19 січня 2016 року. Volkswagen планує перевірити всі відкликані автомобілі і безкоштовно усунути виявлені дефекти. Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версію першого ділового. Залишайтеся з нами!